Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусинь, квіточки і не тільки. Гуляємо по садовому центру сьогодні досхочу і роздивляємося. Ось таку кількість орхідей в міксі було завезено, і зараз я постараюся вам показати деякі цікавинки. Назви не буду називати, хто знає, підкаже, а я щось засумнівалася, мабуть, у кожній орхідеї, бо вони якісь не схожі на стандартні форми. Дуже погано роздивлятися в упаковці. Витягти не дуже зручно тут. Але, я думаю, красу можна роздивитися. На цій дуже сподобалися листочки. Вони такого цікавого кольору, що ж засумнівалася, чи справжня. Тут губа ось така яскрава червона. Дуже схожа на Едіту, але в той же час зовсім не вона. Назв немає, тому підтвердити свої сумніви я не можу. І назвати з повною впевненістю, що це ця рослина, теж не можу. Гарне корінячко, але упаковка ось така з закритим горщиком. Ось іще красунька, бархатна така. Вся аж плюшева, так і хочеться погладити її по лісточки. Губа – то окрема мова. Така хижа, п'ятнаста, дуже гарна. Ось така красуня. З першого погляду теж, начебто Вольтера. Але ні, не вона. І ось красунька. Мене просто притягує жовтий колір. Погляньте, ось вони поряд. Можливо, то Міла? А можливо і ні. Я думаю, ви сердитися не будете на мене. Адже головне для нас – полюбуватися на красу і отримати насолоду. Я купую квіти не по назві, а по тому, чи сподобалася вона мені. Це саме ця квітка. І я не ганяюся за якимись там, що хочуть усі. Ні. Я інколи беру, навіть сама собі не довіряю. Ось так підійшла і запала в серце. Так було з моєю манюнією, гармонією. Хто пам'ятає цю орхідейку, вона у формі триліпса. Але дуже цікава. А тут яка губа. Ну просто заворожують ось ці губки. Як можна пройти повз і нічого не купити. Тим більше, як отака ось кількість. Нещодавно було питання саме про ось цю орхідейку. Чи ароматить вона? Я спеціально перевірила. Зараз була погода хоч і не стійка, і дощ, але було сонечко. Так, вона ароматить, але аромат не для мене. Дуже такий стійкий, нав'язливий, важкий. Але декому подобається. Тому я не можу сказати, рекомендувати вам цю орхідею чи ні, бо у кожного свої улюблені аромати і своє сприйняття. А це вже зовсім інший магазин. Це Kaufland, і тут стояло всього лише дві орхідейки. Мабуть, це таки був завозик, який я продавила. Пірат, ви бачите, великоквітковий. Завжди він такий маленький, квіточки, це такі гарні дві два квітконосика. Я така рада, що його забрали. І поряд приватний магазинчик, це Барселона. Вона мене просто вразила ось таким букетом. Але зрозуміла вже, що квіточка вже відцвітається, залишилося там по декілька бутонів. І навряд чи хто купить її за таку ціну. А можливо, їй повезе. Ось цей біглібчик гарнющий. Але останнім часом щось мені не везе з бігліпами. Тому тільки любуюся. І у мене зараз ліміт на покупки. Чекаємо, коли моя хвороба серед орхідеєчок піде далі. А тут не могла пройти повз ось таких горщиків. Я думала, це кришечкою накрита. А це сам такий горщик. І по бокам посаджена пілея. Здається так. І ось отакі орхідейки. Я вибачаюся, тут було темнувато, я пробувала і з палахом робити відео, і без, щось зовсім нічого не виходило. Ну, не показати я не могла, бо дуже ж є гарні екземпляри.
І оскільки це приватний, не дуже подобається, коли фотографують щось. Ну, швиденько, щось та й встигла. Ось цей біглібчик дуже подобається. І на прощання ось цей яскравий куточок. Це гіпоестас. В одному горщику росте три рослинки. Дуже гарно виглядають. І ось таку манюню я побачила по дорозі. Не могла не зафільмувати. Не знаю, чи шкідник це, але розмір вражає. Ну що ж, невеличка прогулянка закінчилася. Дякую всім за увагу. Дякую, що ви зі мною. А далі будуть іще відео. Адже цей раз прогулянка була приголомшливою. І я постаралася назнімати якнайбільше відео. До зустрічі!